Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Закатать вас в асфальт придется один раз. А хамели на великую Россию решили. Ну, сначала давайте Зеленского в асфальт закатаем. Сначала Одессу. Одессу зачем? Портовые города должны быть уничтожены, стерты с лица земли. По данным командования воздушных сил Украины, россияне применили против города Одессы 19 ракет, только вдумайтесь, 19 ракет 5 разных типов. Это 5 крылатых «Ониксов», которые были запущены из берегового комплекса «Бастион» с территории оккупированного Крыма. 3 крылатые ракеты воздушного базирования Х-22, которые запустили с самолетов Ту-22М3 из Черного моря, акватории. 4 крылатые ракеты морского базирования «Калибр», которые запущены с подводной лодки в Черном море. 5 крылатых ракет наземного базирования «Искандер-К». 2 баллистические ракеты «Искандер-М», которые также запущены с Крымского полуострова. При этом украинское ПВО сбило совокупно 9 ракет. 4 «Калибра» и 5 «Искандер-К». Не были сбиты 5 «Ониксов», не были сбиты 3 ракеты воздушного базирования Х-22 и не были запущены сбиты 2 баллистические ракеты «Искандер-М» с территории Крыма. И вот эти 10 ракет, собственно говоря, нанесли сегодня огромное разрушение в исторической части города. В результате этого обстрела варварского по мирному городу были серьезные разрушения портовой инфраструктуры, об этом сообщает областная военная администрация. По меньшей мере разрушены 6 жилых домов, многоквартирные, уничтожены десятки автомобилей. Одна из российских ракет попала в Свято-Преображенский кафедральный собор, крупнейший православный собор Одессы, который, кстати, в 2010 году открывал Кирилл Гундяев. Сам он был заложен еще в 1795 году, как я уже сказал, в 1936 году его подорвали большевики. В 2010-м его уже после восстановления осветил Гундяев. И вот сейчас он был разрушен уже колоссально, как об этом сообщают. Попало в правую часть, это видно на фото. Пробило до минус первого этажа практически собор. Половина осталась без крыши. Разрушены вся лепнина внутри. Сгорели иконы. Сгорела центральная часть собора. И это говорит о том, что восстанавливать ее придется очень долго. Но уже есть реакция международной общественности на всю эту варварскую историю. И мир реагирует очень остро. И вот в числе тех, кто уже отреагировал, предложил помощь, оказалось правительство Италии. Премьер-министр Джорджа Мелони заявила на своей странице в Твиттере о том, что российские агрессоры уничтожают нашу европейскую цивилизацию, ее священные символы. Видите, как воспринимается? Больно, поскольку, еще раз говорю, там огромная часть культурного наследия других стран, в том числе греческой, французской и итальянской в том числе. И правительство Италии уже заявило о том, что оно готовится восстановить Спасо-Преображенский собор в Одессе. Они также предлагали восстановить другие разрушенные культурные памятники. То есть, как минимум, уже со стороны итальянского правительства мы уже имеем ответ, ставим себе плюсик. Как мы помним, правительство Дании также обещало восстановить полностью всю разрушенную портовую инфраструктуру Украины. Речь шла в том числе о Николаеве и об Одессе. То есть, после завершения этой варварской войны, которую начал Путин, безусловно, мы увидим нашу страну совершенно другой, совершенно новой, обновленной. Да, мы не сможем вернуть разрушенную память, мы никогда не сможем вернуть людей, но мы обязаны в память, в том числе о тех, кто стал жертвами этой преступной войны, развязанной Путиным и Кремлем, мы обязаны восстановить нашу страну и сделать ее еще лучше. Ну нахрен уничтожить Киев? Согласен. Уничтожить Львов. То уничтожим давайте хотя бы там, как, откуда эти ракеты поступают, там же этот переход. Он... А столицей сделаем Одессу, да? Да, которую мы сохраним. Нет, мы Одессу, конечно, не сохраним, простите. Мы ее потом заново отстроим. Так будет гораздо проще. Ну, что делать? Ну, по крайней мере, портовую зону. Я помню, что драмтеатр надо, оперный театр надо сохранить.
До 24 лютого 2022 року Катерина Михалко лише розпочала свою професійну кар'єру, налагоджуючи зв'язки між технологічними компаніями та владою. Після повномасштабного вторгнення Росії вона залишилась в країні, щоб зробити свій внесок у розвиток індустрії військових технологій. Наразі операційний директор TechForce in UA, щойно зареєстрованого об'єднання 6 технологічних компаній, Катерина демонструє один з багатьох безпілотників, розроблених в Україні. Ці підрозділи безпілотників вже на передовій. Військові використовують їх, щоб утримати перевагу на передовій. Менш ніж за півроку українці зробили та побудували безпілотник-розвідник «Шарк», який запускається за допомогою катапульти та використовує парашути для приземлення. Безпілотник виробництва компанії «Укрспецсистеми» може проникати на підконтрольну Росії територію, вести глибоке повітряне спостереження та коригувати вогонь, у тому числі з ракетних систем залпового вогню «Хімарс». Підтримана урядом України компанія зі збору коштів «Армія дронів» зробила значний внесок у розробку безпілотників. Цей важкий воєнний час дає нам можливість розвивати технології дуже швидко, тому що інженери можуть отримувати відгуки з передової та від військових. Минулої весни Україна запустила військово-технологічний кластер «Брейван», який об'єднує державних, військових і приватних розробників оборонного сектора. За кілька місяців «Брейван» успішно зареєструвала понад 300 прототипів і проєктів і видала численні гранти, розповідає його директорка Наталія Кушнерська. Генеральний штаб визначив нам 12 основних пріоритетів. Це не тільки безпілотні літальні апарати, це також розвідка. Йдеться про робототехніку, йдеться про артилерію, йдеться про командно-адміністративне управління. Це все про оборонні технології. Безпілотники також можуть нести невелику вибухівку, яку можна скинути у російські окопи або на танки та військові машини. У відповідь на ці атаки росіяни глушать супутникову навігацію. Євген Найштетік, засновник технологічного стартапу Radio Bird, знайшов вихід. Його безпілотник Defender може літати без супутникової навігації та виявляти різні радіовипромінювальні цілі, у тому числі системи радіоелектронної боротьби. Призначення цього безпілотника полягає в тому, щоб ідентифікувати цілі для перенаправлення та зрозуміти, де засоби радіоелектронної боротьби, де зенітні підрозділи, де радари, звичайні підрозділи. Тож цей дрон змінить правила гри. Radio Bird співпрацює з польською компанією Air Res Aviation, щоб оптимізувати виробництво. Співвласник компанії Єжи Новак висловив впевненість, що українська інженерна техніка та польський виробничий досвід допоможуть припинити війну. Для мене дуже важлива кожна робота, яка допомагає зараз закінчити війну на хороших умовах. Треба більше співпрацювати з Румунією, Словаччиною, Балтійськими країнами, Фінляндією. У нас всіх одна проблема з Росією. Ми маємо вирішити цю проблему і, сподіваюся, ця маленька машина може допомогти. Нещетик погоджується. Це війна дронів. Нам потрібно багато дронів. Зараз ми маємо бути дуже ефективними. Ми маємо підвищити нашу ефективність на полі бою. А безпілотні і повітряні та наземні системи є наступним поколінням зброї. Українські технологічні стартапи відіграють вирішальну роль у тому, щоб армія та уряд могли протистояти Росії. Їх відданість та інноваційність є ключовими факторами стійкості України. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.